Цьогоріч у першому конкурсі професійної майстерності беруть участь більше 60 працівників основних структурних підрозділів Південного комбінату. Вже пройшов теоретичний його етап, який довів, що на підприємстві працюють справжні майстри своєї справи. В теоретическом этапе подготовки конкурса люди отвечали на разные вопросы, не только профессиональные, но и посвященные вопросам охраны труда и промышленной безопасности, так как этот вопрос номер один у нас на комбинате. Сьогодні у кар'єрі Південного комбінату на глибині 210 метрів свої практичні навички і знання демонстрували машиністи ескаваторів та бурильних установок. Перші влучно закривали ковшем великої машини сірникову коробочку та на швидкість і точність у розрахунках намагались завантажити сировиною білази рівно на 130 тонн. Професійний стаж цих учасників – понад 10 років. Це виявилося зовсім не складно, як, кажеться, зі сторони. За рычагами это совсем, кажется, по-другому. Это наша работа. Мы практически сталкиваемся каждый день. Наступний конкурсант Сергій працює на комбінаті порівняно недовго – 4 роки. Та цього часу вистачило, аби підкорити техніку та блискуче виконувати свою роботу. Він безпомилково вирахував ціль для своєї установки та пробурив рівний 3-метровий отвір для закладки вибухової речовини. Хто хоче, тот навчиться і буде відчувати машину. Не только руками, а и сердцем, и душой. Думаю, я успешно справился с заданной задачей. Глубину, я думаю, пробурил буквально идеально. Колегіальна комісія також задоволена виконаним завданням. Південний комбінат завжди був потужною школою робітничих кадрів. Сьогодні кожен учасник прагнув перевірити власні сили та довести собі і колегам, що бути кращим у своїй професії – це круто. Эти состязания являются важным элементом мотивации персонала, улучшения, повышения престижа профессии, особенно самых основных рабочих специальностей. Победители, естественно, помимо гордости за свою профессию, за звание «лучший работник по профессии», получают и материальное вознаграждение. Поэтому мотивация достаточно высока. Конкурс кращої професії має стати пріоритетною традицією усього трудового колектива Південного комбінату, впевнені його організатори.